Доброго вечора. На годиннику 19:00. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події 16 липня. Сесійну залу Хмельницької міської ради обвішали телячими язиками, а на Майдан Незалежності вийшли мітингувальники, що хотіли учасники акцій. Перинатальні центри Хмельниччини можуть залишитися без бебі-боксів, яку альтернативу запропонують породіллям. Чемпіонат України з командного велоспорту, за кого можуть вболівати хмельничани. Розвішали телячі язики у сесійній залі Хмельницької міської ради та застелили підлогу російським прапором. Під час позачергової сесії місцеві депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Таким чином вони висловили підтримку мітингуючим під Верховною Радою проти законопроєкту авторства нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського, за яким скасовується перехід на навчання українською мовою у школах, яких досі викладають російською. Так прокоментував Суспільному свої та дії колеги депутат Хмельницького обласної ради Віктор Бурлик. Каже, що акцію заздалегідь не планували. Зараз на екрані ви бачите, як усе відбувалося. Після позачергової сесії голова фракції ВО «Свобода» у міській раді Тетяна Калюжна разом із Віктором Бурликом понесли російський прапор та телячі язики до голови Хмельницької ОДА Дмитра Габінета. Останнього на робочому місці не застали. Секретарка коментарі Суспільному сказала, що чиновник наразі у відрядженні. Віктор Бурлик пояснив кореспонденту Суспільному, чому передали язики та прапор, у якому їх несли саме голові Хмельницької ОДА, так. Я виламав та турніки, я не хочу ще ламати двері. Тому такий презент. Він людина наближена до «Слуги народу», Бужанському, я думаю, передасть. Ми прийшли передати, оскільки у нас фракції «Слуги народу» немає ні в обласній раді, ні в міській раді. Є представник голова адміністрації, це, як правило, людина президента, що він передав позицію депутатського корпусу відносно того, що хочуть імплементувати в законодавство, а саме законопроект Бужанського, де скасовуються ті норми закону про українську мову, які були прийняті раніше. Ми повинні розуміти, що ми живемо не тільки сьогодні, ми повинні виховувати дітей, і якраз питання російської мови, яке хочуть зараз піднімається, воно стосується якраз освіти дітей нашого покоління, яке буде будувати Україну. Кореспонденти Суспільного намагались телефоном зв'язатись із головою Хмельницької облдержадміністрації Дмитром Габінетом, аби отримати його коментар з приводу акції. На телефонні дзвінки чиновник не відповідав. Директорка департаменту інформаційної діяльності ОДА Інна Михайлова сказала Суспільному, що наразі голова ОДА перебуває у відрядженні в Красилові. 70 хмельничан зібралися сьогодні о 10-й годині ранку на Майдані Незалежності в обласному центрі на акцію в підтримку української мови та проти законопроєкту номер 2362 Максима Бужанського. Тривала акція майже 2 години. Про це Суспільному сказав організатор заходу в Хмельницькому, голова товариства політв'язнів та репресованих Хмельницькій області Кузьма Матвіюк. За його словами, на Майдані зібрались представники 30 громадських організацій міста та області, які виступають проти законопроєкту нардепу від «Слуги народу». Як все відбувалося, знає моя колега Анастасія Збродова. Сьогодні вийшла на Майдан Незалежності в обласному центрі, аби долучитися до акції хмельничанка Ольга Загурна. Я вчилася в українській школі. В ту пору взагалі було тільки дві українські школи. Це 63-й рік, як я пішла в школу. Державна мова одна, повинна, раз держава України, значить повинна бути державна мова. От я так розумію, тому я прийшла підтримати, і чоловіка привела, і подружку привела. Учасниця Революції Гідності та волонтерка Валентина Базилюк вважає, що законопроєкт Максима Бужанського номер 2362 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо навчання державною мовою в закладах освіти означатиме, що російська мова буде на рівні з українською. Сьогодні найважливіше питання піднімається в нашій Україні, в нашій державі – це мовне питання. Ми знаємо, нема мови, нема держави. Народ, який не визнає своєї мови, який не визнає свою національність, це не є народом, це є сміттям. У нас має бути єдина державна мова – це українська. Хмельничанин Владислав Загурний каже, тексту законопроєкту не читав та до акції на підтримку мови долучився. Щоб підтримати нас, своїх, мову, народ, ми на Україні. Скільки можна терпіти?
Вже надоїло це все. Працює вчителькою та є учасницею двох революцій Галина Софійчук. Сьогодні теж долучилася до акції. Подивіться, скільки людей. Це ті, що хочуть, щоб вдома ми були господарями, щоб не було тут чужинців. Треба говорити відверто і треба говорити прямо. А то і таке, і сяке. Читали закон? Читали. Це абсолютно постанова цього питання в Верховній Раді, це вже злочин. От і все. Організував захід Кузьма Матвіюк. Чоловік каже, в Хмельницькому вийшли на Майдан ті, хто не поїхав на таку ж акцію у столицю. Як не парадоксально, але на 29-му році незалежності є загроза атрибуту нації, атрибуту державності української, української мови. І ми сьогодні зібралися з протестною акцією проти спроби переглянути закон про мови. За порядком та дотриманням карантинних вимог слідкували правоохоронці. Старший інспектор сектору комунікації відділу превенції ГУНП в області Павло Танасієнко каже, порушень не зафіксували. Кількість учасників, за його словами, близько півсотні. Анастасія Збродова, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, у законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо навчання державною мовою в закладах освіти йдеться про скасування переходу на українську мову навчання учнів 5-11 класів, які досі навчалися російською, а також мовами меншин, які не належать до мов Європейського Союзу. Під час третього розгляду законопроєкту на засіданні профільного комітету Верховної Ради автор документу Максим Бужанський сказав, що вважає, що усі меншини і ті, що належать до мов Євросоюзу, і ті, що не належать, мають перейти на українську мову одночасно. Мова йдеться про те, що не може бути двох підходів. Підходу до одних та підходу до інших. Не може бути двох дат перехіду на навчання державною мовою. Тому я пропоную здійснити цей перехід на навчання державною мовою одночасно з вересня 23-го року. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. На Хмельниччині станом на цю годину не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Одужало від COVID-19 четверо осіб, з них троє жителів міста Нетішин та один із Кам'янця-Подільського. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 942 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 809 осіб. Зафіксовано 22 летальних випадка. Найбільше хворих у Донаєвецькому районі – 125 випадки. У Кам'янці-Подільському – 150. У Старокостянтинівському районі – 130. Не зафіксовано коронавірусну інфекцію у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Орієнтовно на 2 місяці забезпечений бебі-боксами Хмельницький міський перинатальний центр. Їх видають жінкам після пологів, аби забезпечити новонароджену дитину найнеобхіднішим на перші тижні життя. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, наразі пологовий пакунками малюка забезпечений і має 534 пакунки. Чи отримає перинатальний центр нову партію – невідомо. Згідно рішення антимонопольного комітету, закупівлю бебі-боксів мають призупинити. Яку альтернативу натомість пропонують породіллям – далі у сюжеті. Хмельничанка Ольга Барчук мамою стала вдруге, її донечці вже 6-й день. Жінка каже, у бебі-боксі достатньо позицій на перший час. Речі такі перші необхідності, це важливо отримати, тому що є дуже багато молодих сімей, які вчасно не підготувалися до народження своєї дитинки. Це вже плюсиком. Але, скажімо так, якби все ж таки в грошовому еквіваленті видавала держава, так, таку допомогу, то був би вибір, можливо, щось би інше таке собі придбати. Минула лише доба, як Оксана Заболотна стала мамою. У неї народився хлопчик і жінка отримала бебі-бокс для малюка. Дуже ми задоволені. Воно необхідно як для молодої сім'ї. Бебі-бокс, він набагато качественний йде і більше грошей. На нього би пішло так. Бо якщо взяти по одежі і по цінах, то вони набагато дорожчі. У Уляни Дацюк народилась донечка. Назвали її Каміла. Їй вже 2 дні. Жінка розповідає, бебі-бокс їй дуже подобається. Ти вагітна. Ти зайнята зовсім другим, в тебе зовсім друге в голові. А коли все є, просто
Можна взяти пару пелюшок з дому, погладити, постирати на перший час, як ми взяли. От. А все остальне ми використовуємо з бебі-боксу зразу. Так що я вважаю, що гроші – це недоречно. На даний момент відділені 15 породіль отримують бебі-бокси. Зараз там, по-моєму, 37 позицій в бебі-боксі. Жінки розраховують на певні речі, які знаходяться там, так як в інтернеті вони знають переліки. Директор комунального підприємства «Хмельницький міський перинатальний центр» Андрій Ропотан розповідає, запасів пакунку малюка бебі-боксів стане ще на кілька місяців. Ми їх будемо вручати кожній мамі, яка народить дитину. Продовжувати. Є інформація, що бебі-бокси можуть замінити на грошову допомогу. Поки розпорядження у нас не було, ми даємо бебі-бокси. Начальник управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слав'ян Воронецький каже, наразі міський перинатальний центр і обласний забезпечені бебі-боксами. У першому налічується 534 бебі-бокси, в обласному – біля 200. Стосовно можливості призупинення постачання, пояснюю. Маю інформацію теж з інших джерел, з інтернету, що антимонопольний комітет України відмінив процедуру закупівлі. І тут є проблема. Тому з Мінсоцполітики сьогодні заступником міністра спілкувався Музиченко Віталій Володимирович. Він теж має таку інформацію, що підготовлено проєкт урядового рішення замінити компенсацію грошима. Вартість цього бебі-бокса – 3820. Тому ви не бачите, як далі буде це питання вирішуватися. Слав'ян Воронецький додає, наразі невідомо, чи будуть пакунки малюка повністю замінені грошовою компенсацією. Або мамам дадуть вибір брати бебі-бокс чи гроші. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжимо наш випуск новин. Три спортсменки з дитячо-юнацько-спортивної школи Хмельницького представлятимуть область на чемпіонаті України з велоспорту. Розпочнуться змагання вже цієї п'ятниці на Київщині, каже тренер команди Віктор Мамчур. Як готуються до своїх перших змагань після пом'якшення карантину, велогонщики бачила наша знімальна група. Так готуються спортсменки з велоспорту до чемпіонату України у командній гонці та чемпіонату України в олімпійських видах, розповідає тренер з велоспорту Віктор Мамчур. Він відбудеться у місті біля Біла Церква 17-19 липня цього року від команди дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти. Буде приймати участь три спортсменки, склад збірної команди області. У спортсменок, котрі беруть участь у чемпіонаті, тренування відбувається 6 разів на тиждень, додає Віктор Мамчур. Тренування відбувається, як правило, 5-6 разів на тиждень. У цих дівчат 6 разів на тиждень. По терміну це може бути дуже довго. Є підготовчий період, коли дівчата знаходились на зборах у Турції в січні місяці. От січня місяця вони готуються. Були проведені збори в місті Ужгород, але карантин завадив, так що зараз у нас будуть перші змагання у цьому році. У групах вищої спортивної майстерності, як правило, заняття розпочинається із розминки, каже тренер. З розминки основної частини, де вони відпрацьовують якісь якості спортивні, та потім з заключної частини, де вони вже роблять знов-таки вправи на розтягування, віджимання. Більш спокійніше. Але і до того всього правила дорожнього руху потрібно знати усім дітям, як молодшим групам, так і старшим. Спортсменка Дарина Нагуляк займається велосипедним спортом вже 6 років. На питання, чому обрала цей вид спорту, каже таке. Займаюся з 10 років. Почала займатися, тому що стало цікаво, як тут їздять діти на велосипедах, змагання, все це мені стало цікаво. І я вирішила сама почати займатися. Кандидатка в майстри спорту Анастасія Плуцідим розповідає, що цей чемпіонат – не перші подібні змагання для їх команди. Ми вже з командою були близько понад 40 разів на чемпіонатах України, виборювали перші, другі, треті місця. Ну, майже завжди на чемпіонатах ми заїжджаємо в призових місцях, так як наш тренер нас чудово тренує, і ми його слухаємо, виконуємо всі його вказівки. Завдяки йому ми чемпіони України і так само призери. На чемпіонаті України відбудеться командна гонка, у якій потрібно проїхати 25 кілометрів, в індивідуальній гонці – 20 кілометрів та у груповій – 90. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.